Водія Дениса Бондаря, якого підозрюють у скоєнні смертельної ДТП 28 липня у Комунарському районі Запоріжжя, залишили під вартою. Таке рішення ухвалив Ленінський районний суд. Сторона захисту підозрюваного знову наполягала на пом'якшенні запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту із можливістю внесення застави, кошти котрої потім передадуть на потреби ЗСУ. Адвокати підозрюваного вважають, що ризики переховування та тиску на потерпілих немає. Просив про зміну запобіжного заходу і підозрюваний. Что содеянного я сожалею, свою вину я признаю, но считаю, что можно было бы дать мне содержание, изменить мое содержание под стражу на домашний арест, так как я, в принципе, адекватный человек, у меня есть семья, никуда там убегать я не собирался, у меня есть постоянное место жительства, постоянное место работы. На потерпевших влияние оказывать я не намерен. По питанию следствия про продолжение срока тримания под вартой за довольными. Продовжити підозрюваному Бондарю Денису Сергійовичу строк тримання під вартою на 37 діб межах строку досудового розслідування. Будемо оскаржувати до апеляційного суду. Ну, ми вважаємо, що суд не врахував, що на сьогоднішній день вже відшкодовані збитки в повному обсязі усім потерпілим. Клопотання слідчим суддею задоволено в повному обсязі. Наразі після обрання запобіжного заходу досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Нагадаємо, 30-річний водій БМВ Денис Бондар підозрюється у вчиненні ДТП. Аварія сталася 28 липня на вулиці Європейській у Комунарському районі міста. Одна людина загинула на місці, двоє померли в лікарні. Ще двоє отримали важкі травми. Якщо провину водія доведуть, йому загрожуватиме покарання від 5 до 10 років ув'язнення, а також позбавлення водійських прав на 3 роки.